запрошуємо вас до нашого столу. Підходьте, не цурайтеся. Так запрошують до частування куліша у Басівкульській школі. День кашоваріння став тут найбільш улюбленим та очікуваним святом. Його традиційно відзначають після покрови, бо це, кажуть, давня українська традиція. Змагаються учні 5-11 класів в конкурсі, але справа не лише у каші. Це і спортивні змагання, це емблема, девіз, пісня козацька обов'язково має бути. Найменші учасники найбільше бажають перемоги. До цього вони підготувались ґрунтовно. Не одним кулішем будуть брати прихильність журі. Ми будемо готувати уху, кашу, будемо шпікачки жарити. Ну, і ще і зробимо цю ложку. Да, і зробимо ще одну таку ложку. Ми маємо перемогти, ми маємо перше місце зайняти, це точно. Проте у них серйозні конкуренти. Випускний клас ось уже 6 років поспіль перемагає в цьому конкурсі. І завершити своє перебування в школі вони теж хочуть красиво. Влад Доброчинський, аби тільки вразити журі оригінальністю, привіз із дому вулик, діжку з тістом і пироги. Власне, це все з нашої сім'ї. Готувала мама, тато, сестри і я. Чого я приклав руку? Наприклад, моральну підтримку, коли пекли пироги. І допомагав їй, звісно, їсти. Дівчата ж демонструють, що самі вміють готувати. Жінки ліпили вареники з сиром і, ну, так народна назва, це були пироги. Сьогодні ми вирішили показати всім майстер-клас і також ми всіх запрошуємо до нашого столу. Каша з ячменю, каша з гречки, з рису і гарбуза – рецепт у кожного класу свій, фірмовий. І його достеменно не розповідають. Це пшенична каша, робили всі, старались всі її зробити з душею, з серцем, щоб була вона вкусна. І кожен щось в цю страву, в цю пшеничну кашу, щось кожне своє додавав. Процес приготування, а головне частування, був схожий на великий шкільний пікнік. Особливо важливо, що у ньому брали участь не лише учні та педагоги, а й батьки. Батьки приходять, менших учать, старші вже діти нас научать, як це кашоварити. Вже вони самі хазяї ліплять, і жарять, і парять. Це дуже прекрасно, щоб частіше тако сплачували колектив. День кашоваріння одним кулішем не обмежився. Учням влаштували справжні козацькі забави – з танцями та піснями. Їх школярам подарували студенти гуманітарного університету, які теж прийшли на свято. Ірина Михайлевич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».